Тут час зупинився, щоб нагадати людям про полеглих одразу в трьох війнах, а відтак з'явився цілий історико-меморіальний комплекс «Перемога». І символічно, що саме тут височитиме пам'ятник полеглим бійцям АТО. Ідея належить заслуженому художнику України Леоніду Давиденку. Цей пам'ятник вибирали, утверждали совет матерей, родственники всіх погибших. І цей комплекс, я думаю, что в течение месяца мы поставим нас в городе, и будет еще одно место, где можно прийти и поклониться нашим героям, те, которые погибли в АТО. Ініціаторами створення пам'ятника виступили комітет солдатських матерів та самі військові. Міський голова підтримав це починання, тож було оголошено конкурс проєктів. Більше 20 робіт представили учасники. Увековечить наших ребят, которые здесь проживали в Кривом Роге, которые сами криворожане. Это наш долг, чтобы мы их не забывали. Предоставлялось много макетов, но выбрали вот этот памятник. И родители смотрели. Всем памятник понравился. Пам'ятник буде 4 метри заввишки. Разом з тим будуть встановлені додаткові ліхтарі, а сам хрест матиме нічну підсвітку. Облаштують і територію довкола. В комплексі предусматривається дуга діаметром 21 600 метра. Всередині цієї дуги був встановлений пам'ятник у виді креста. І всередині вирізаний силует воїна. І знизу буде проростати вітка, яка буде підсвічуватися. По контуру дуги буде встановлено, на сьогоднішній день планується 22 меморіальні тумби. Проєкт сплановано таким чином, щоб можна було встановити додаткові меморіальні плити. Але хочеться вірити, що це не знадобиться. І неоголошена війна більше не забиратиме життя криворізьких бійців.